Привіт! Мене звати Настя. І сьогодні ми поговоримо, хто і як розробляє мобільні додатки. IT-індустрія налічує сотні професій, як технічних, так і нетехнічних. Від розробників до дизайнерів, від маркетологів до HR-спеціалістів. Професії є для всіх. Давайте сьогодні поговоримо саме про технічні спеціальності. Наприклад, ви з другом маєте ідею створити мобільний додаток, в якому користувачі зможуть викликати таксі, орендувати самокат чи замовити доставку їжі. Які фахівці потрібні для цього та який шлях від ідеї до готового мобільного застосунку? Давайте дізнаємось! Project-менеджер, тобто керуючий проєктом, отримує задачу – створити мобільний додаток. Він повинен сформувати команду, побудувати весь процес роботи і дбати про те, що проєкт був виконаний якісно, вчасно і в рамках бюджету. Планування та аналіз – це найважливіший етап. В цей момент команда розподіляє задачі, встановлює терміни їх виконання та оцінює ризики. Раптом щось може піти не так. Коли все готово, розпочинається наступний етап – дизайн. Перш ніж створити щось, наприклад, керамічну чашку, ми маємо намалювати, як вона буде виглядати. Ось і UI UX-дизайнери проєктують інтерфейс мобільного додатку. Що це означає? Вони продумують, де саме будуть розміщені тексти, зображення та кнопки. І головне, чи зручно та зрозуміло буде нам користуватися цим додатком. Простіше кажучи, юзер-інтерфейс-дизайнер відповідає за те, як інтерфейс додатку буде виглядати. А юзер-експіріенс-дизайнер – як він буде працювати. Якщо все готово, тоді долучаються програмісти. Для цього нам в команді знадобиться фронтенд та бекенд-програміст. Бекенд займається розробкою внутрішньої частини сайту або додатку. Його робота – це написання коду на чорному екрані. Фронтенд-розробка – це так зване лице бекенду. Він спеціалізується на розробці інтерфейсу користувача. Його роботу ми одразу бачимо, коли заходимо на сайт чи в додаток. Він має справу з анімацією та кольорами. Простий приклад. Коли ми викликаємо таксі через додаток, ми бачимо, як машина рухається по карті. Так ось, бекенд-програміст написав код для цієї машини, а фронтенд втілив цю анімацію в життя. Оскільки ми розробляємо мобільний додаток, нам знадобиться мобільний розробник. Android або iOS-програміст відповідає за весь спектр. Розробляє, тестує, впроваджує, коригує і оновлює програмне забезпечення і додатки для гаджетів на платформах. Залежно від того, для телефона з якою операційною системою iOS чи Android ми хочемо створити застосунок, такий програміст нам потрібен. Код написаний. Переходимо до тестування. Ми маємо переконатися, що все добре працює. Нам потрібен тест-інженер. Це фахівець із тестування програмного забезпечення, який виявляє помилки та відхилення на всьому етапі розробки проєкту. Якщо він знаходить будь-які помилки та неточності у відтворенні коду, то передається розробникам для вдосконалення. І тільки потім починається найцікавіше – реліз. Ми переконалися, що все працює вірно. Значить, можна робити реліз, тобто публікувати проєкт у відкритий доступ, де наш додаток зможуть знайти та завантажити у свої смартфони користувачі. Все? Наша ідея пройшла шлях до готового мобільного застосунку? Останнє, що нам необхідно, це технічна підтримка, якою керує проєктний менеджер. В процесі користування додатком можуть виникати помилки, баги, які не були помічені під час розробки. Також часу можна додавати нові функції. Тому, щоб покращувати роботу та вдосконалювати додаток, нам потрібна технічна підтримка нашої команди розробників. І тоді все починається знову, з етапу номер один. Комусь подобається писати код, комусь розробляти дизайн. Хтось хоче програмувати мобільні додатки, інший – програмне забезпечення для автопілоту. Загалом в IT кожен може знайти заняття для себе, адже послуги IT-фахівців потрібні всюди – в медицині, в космічній галузі, в ресторані та автомобільній сфері. Багато індустрій та бізнесів потребує автоматизованих та цифрових процесів. Тому IT – це не просто програмування. Частково це й творча сфера, де потрібно бути кмітливим та винахідливим. Бажаю тобі успіхів у виборі майбутньої IT-кар'єри!